перед початком роботи, просується сорочка, готується метелик, фартух. Так щоранку на виробничу практику збирається студент кулінарного коледжу Владислав Палько. Але подавати обіди буде не гостям дорогого ресторану, а учням у шкільній їдальні. Смачного. Дякую. Гарного вам дня. Дякую. Так як це є діти, то до них треба підходити, скажімо, з такого більш педагогічного боку. Спілкування з ними також треба підтримувати, бо все ж таки діти. Бажати смачного і розказувати про страви, що це, так скажемо, корисно, поживно і всім дітям це потрібно. Окрім Владислава, виробничу практику у їдальні цієї школи проходять ще 5 студентів. Вони не лише розносять страви, а й готують обіди та продають солодощі у буфеті. Діти цього ще не розуміють добре, саме обслуговування офіціанта. Для них це цікаво. Я думаю, що коли ми обслуговуємо дітей, можливо, вони собі може колись задумають, щоб стати такими, як ми. Щоб вкладаємо свою працю, стараємося. Раніше до цієї школи привозили готові страви, а щоб отримати свій обід, діти стояли у черзі. Пригадують, на це витрачали усю перерву та не завжди встигали поїсти. Тепер обід чекають за сервірованим столом. Почуваєш себе як в ресторані, знаєте, на вищому рівні завжди. От, ну це добре, звісно, що обслуговуєш, що там не нас, якщо ніби носити, можеш там стукнутись, розіллєш там чай. До того, ну, мусили довго стояти в черзі з тими талонами, поки візьмеш виделку, то можна ще вколитися, не дуже було добре. Ми вчимося спілкуватися, навіть офіціанти, які приносять їжу, вони нам бажають смачного, гарного дня. Це дуже приємно. Я не бачив вже в школах, щоб приносили їжу. Ти просто даєш талон, ти сідаєш і тобі приносять самому їжу. І це дуже класно. Так само ти просто встаєш і за тобою забирають їжу. Залучити офіціантів до обслуговування школярів учнівській їдальні запропонував директор школи. Отець Олег Ландюк переконаний, такий експеримент не лише підвищить якість харчування школярів. Щоб вироблялася культура спілкування між дітьми і людьми, які обслуговують. Таким чином, це є не тільки харчування дітей, а також виховничий аспект у нашій школі, коли діти вчаться спілкуватися за столом, правильно харчуватися і поводитися добре. Ці інновації у школі 2 тижні. Директор навчального закладу хоче, щоб офіціанти у шкільній їдальні були завжди. Марта Школа, Євген Радіон, Львів, 5 канал.